Наступного гостя – це Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закрий мене, бо України» та заступник начальника Генштабу ЗСУ в період з 2006 по 2010 роки генерал-лейтенант. З нами на прямому зв'язку. Пан Ігор, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго ранку! Героям слава! Вітаю вас! Пане Ігоре, дуже цікава стаття вийшла у видання The Telegraph, де йдеться про те, що НАТО розробляє кілька маршрутів, якими американські військові та бронетехніка у разі масштабної сухопутної війни з Росією можуть бути перекинуті ближче до фронту. Наскільки я розумію, йдеться саме про європейський континент. І чи є це свідченням того, що у генеральних штабах, зокрема Сполучених Штатів, європейських країн, вже продумують можливі розвитки сценарію, і що, ну, Третя світова, як би це не звучало, але теж варіант, який розглядається. Питання не стільки в Третій світовій, тому що на поточний час, незважаючи на загострення якби ситуації, і, зрозуміло, війна в країни Європи, але ж намагається до цього багато хто із потужних країн не допустити. В зв'язку з цим, ми знаємо, проводиться саміт міра, наприклад, в Швейцарії. А китайці хочуть по-своєму використати цю ситуацію і проводять якісь альтернативні з росіянами і тиснуть на інші країни, що приймали участь в їх заході, а не в тому, що проводить Україна. Але так чи інакше не доводити до Третьої світової. Але що, якщо ескалація буде продовжуватися, і це торкнеться країн НАТО, вони роблять все, щоб не відбулося це. Останні великі навчання в Європі показують, що під час перекладання відпрацювання питань озброєння техніки і військовослужбовців з Америки в Європу, а потім з західної частини Європи на схід, виникає дуже великі питання. Тому що НАТО – це консенсус. Вирішені питання, якби просте пересування військ і техніки по країнам Європи, як виявилося, займає у відповідності до вимог цих держав, чиновничих вимог, досить багато часу. Це може йти доби. Під час війни, тим паче такого масштабу, яка вже зараз іде в Україні, і якщо це буде масштабуватися, тим більше витрачати години, не те ще добу, а години на узгодження цих питань. І для того, щоб проводити перекидання військ, це заздалегідь підштовхування до поразки. Такого допустити вони не можуть. Воєнні фахівці їм все це показують. Але ж за час, скажімо, після закінчення холодної війни, вони до цього відносилися досить повільно і не опрацьовували питання подолання. Зараз ситуація змінилася, і тому відпрацьовуються саме ці декілька маршрутів, по яким американці можуть перекидувати війська і техніку в Європі, а потім взагалі з західної частини пересуватися через центр і пересуватися на схід країн НАТО. Так що це укладається в логіку підготовки та ведення війни. І добре, що вони над цим працюють, погано, що запізно. І взагалі цей потенціал Україна дала країнам НАТО і Америці, Канаді більше 2 років для того, щоб збільшити свій потенціал безпековий для цих країн. Ну, і стан на поточний час, якби, той, який ми бачимо, вони цим займаються, але, на жаль, поки ще все рівно повільно. Пане Ігоре, дуже, я б сказав, навіть символічно, що сьогодні от ми з вами піднімаємо це питання в ефірі, тому що 6 червня – це день висадки військ у Нормандії. Відзначають цю подію в Європейському Союзі також. І це якраз таки десантна операція, яка успішно була проведена ще в 44-му році. Це тоді, коли і Сполучені Штати, і війська Великої Британії, і союзні країни успішно висадилися на континенті і змогли провести цю операцію врешті.
приурочено, скажімо, до цієї дати і візит президента Зеленського до Франції. В п'ятницю ми вже очікуємо його зустріч з Еммануелем Макроном. І, ну, скажімо, ЗМІ подейкують, що, можливо, буде озвучено переправка французьких військ, йдеться про інструкторів, до України, щоб допомагати, щоб готувати українські війська і таким чином забезпечувати потреби нашої армії. От наскільки тісно пов'язані ці аспекти, і що ви думаєте про французькі війська в Україні? Чи реалістичний такий сценарій, і які потреби вони можуть перекривати? На мій погляд, два питання тут виникає, які треба обговорити. По-перше, те, які ви підняли, але вони так чи інакше будуть воєнно-політичними. Дуже важливо на той стадії війни, яка зараз відбувається, допомога всебічна України, інтенсифікації, масштабування. І роль і значення саме допомога інструкторами, а можливо десь і військами, а також питання вирішення, наприклад, прикриття західної частини України спільними засобами протиповітряної, протиракетної оборони. Це дуже важливе питання, це наступні кроки щодо підтримання України. І тому вдячний Франції, президенту, який в свій час ще, ми пам'ятаємо, в лютому цього року приймав відповідне рішення по допомозі, і вона реалізується, був якби лідером цих процесів, і зараз до цього приєдналось досить багато країн. Більше того, такі країни, як Польща і країни Балтії, висловились відносно того, що вони не будуть чекати, поки там можуть в ситуації, коли погіршився стан на війні, що росіяни зайдуть дуже далеко чи підійдуть чуть ли не до їх кордонів. І тому, реалізуючи об'єктивний закон і принцип війни, що треба працювати на опереження, вони говорять про те, зробили офіційні заяви, що готові своїми військами, якщо буде загострення в Україні цих дій, воювати безпосередньо в Україні і зупиняти таким чином ворога на підступах. І дуже це важливо. По Нормандії, крім цього, хотів би звернути увагу на те, що перед тим, як починати і підготовка велася цієї операції, Касабланка, 43-й рік, Черчилль зустрічався з Рузвельтом і обговорили питання, яким чином виконати це завдання, висадку, і щоб були втрати менше. І військові їм, Британія і Америки, доповіли, що для забезпечення треба вплинути на Люфтваффе німецько-фашистське, понизити її потенціал, а для цього, і тут увага, звертаю увагу, бити по всім спорудам, які пов'язані з нафтою, бензином, керосином і так далі, з паливом, раз, бити по заводам, які озброєні в першу чергу авіація і ФАУ, тобто ракетний і авіаційний, два, і третє, бити по літакам і аеродромам на цих літаках, а також позиції ракетні, ракет на той час там ФАУ-1, ФАУ-2. Я тут провожу аналогії і говорю про те, подивитися, що виконують завдання Сили оборони України через скільки десятків років. Ми теж саме б'ємо по НПЗ, ми б'ємо по заводам, які випускають зброю в Росії, ми б'ємо по літакам і в цілому по аеродромам, а також позиціям пусковим відповідних ракетних комплексів. Чому так відбувається? Тому що це вимоги об'єктивних законів війни. І тому всім, в тому числі нашим союзникам, великим, маленьким, будь-яким, треба рахуватися з вимогами цих законів і з розумінням ставитися до дій України. Пане Ігоре, я б хотіла повернутися з вами до вашої тези про те, що зараз країни НАТО намагаються робити кроки на упередження, робити все можливе, аби не розпочалася на їхній безпосередньо території війна. Але чи дійсно все можливо вони роблять, адже вони досі не збивають над нашою територією російські ракети? Хоча ось на тижні вийшла цікава стаття у Financial Times. Внутрішні оцінки НАТО показали, що Європа не має достатньої протиповітряної оборони для захисту свого східного флангу,
що свідчить про масштаби вразливості континенту. Тобто ми починали з вами розмову з того, що сухопутні плани, вони готуються, у повітрі не все так добре. Але, тим не менше, ну, їм би вигідніше було, напевно, збивати над нами ці ракети, і щоб цих ракет ставало дедалі менше, і поки це все не перемістилося безпосередньо в Європу на їхню територію. Але цього не робиться. Чи може бути це якийсь наступний крок? Так? Чи можемо ми говорити про те, що ми до нього наближаємося? Ми до цього були близькі з самого початку війни. Тобто, але 2 роки. Ми союзників, закриємо небо України. От, благодійний фонд з однодумцями ми теж так назвали, тому що це принципове питання – закрити небо України. Це стратегічний вплив за рахунок цього на стан і ведення війни. Тобто ми до цього пропонували відносно цього ще самого початку, а вони повільно рухаються. І вже найближчий крок – це буде саміт натівський ювілейний в Вашингтоні, де вони повинні розглядати це питання. Поляки його піднімають. І те ж саме, якщо на сухопуті, ми обговорили, що Польща і країни Балтії готові свої війська в випадку загострення ввести на територію України і вести бойові дії безпосередньо там, це стосується і повітря, тому що також діють ці об'єктивні закони. І тому вже Румунія розглядає передати Петріот, Польща вагалися, але ж розглядають передати. Це передачі, щоб ми своїми силами, і це якби не загострюючи ситуацію, а на саміті буде обговорити, що з території поки ще, з території таких країн, як країни Балтії, Польща, можливо, Румунія, значить, можна було застосовувати засоби протиповітряної оборони, а до них відносяться і зенітно-ракетні комплекси, і винищувачі. До речі, коли залітали на Польщу, значить, засоби повітряного нападу російські, піднімали літаки, як польські F-16, опять-таки, до речі, так і американські з базою F-16. Тобто засоби там є. Організаційне питання можна вирішити. Я, як людина, яка більше півсторіччя займається питанням протиповітряної, протиракетної оборони, говорю про те, що були за цей час дуже різні ситуації, позиції, навчання і безпосереднє ведення бойових дій, де треба було вирішувати ці організаційні питання. Ці питання щодо застосування засобів протиповітряної, протиракетної оборони організаційно, технічно з боку наших союзників спільно з Україною вирішити однозначно можна і потрібно. Питання в часі ми пропонували ще з початку війни, вони дозріли, скажімо, тільки зараз, але рухатися з місця потрібно найближчим часом. Пане Ігоре, якщо от продовжувати розмову закриття неба над Україною, то навіть якщо неохоче хочуть збивати своїми системами протиповітряної оборони, декілька одиниць, от знову ж таки, нам планують передати, йшлося і про чергову установку «Самп-Ті», яку закуплять в Кувейта, здається, якщо я не помиляюся. Наскільки це збільшує логістику? Наскільки це збільшує направлення цієї системи до нашої держави, ось ці закупівлі в третіх країнах? І чому наші союзники не можуть просто там умовно передати те, що вже є у них на озброєнні? Тобто ми знаємо, фізично одиниця присутня, там гроші перевели, там, я не знаю, конвейер, не конвейер, залізниця відправили. От чому так затягуються ці процеси? Тому що, на жаль, вони реалізують свій алгоритм участі в цій війні досить повільний, щоб не відбулося ескалації, не застосували ядерної зброї росіяни, таке інше. Це історія стара, і вона реалізується в різних підходах, в тому числі і засоби протиповітряної оборони. Тобто зараз є до 100 батарей зенітних ракетних комплексів. Більша доля цього американців біля 80, ну і по країнам, де можна було зробити. Але американці на третьому році війни досі вивчають, чи передадуть, чи якось поставлять одну батарею. Якщо інші там вже нам подоставляли, особливо дякую німцям, вони зрушились там 2-3 заяву після Пісторіуса роботи міністра оборони в Одесі, сказав, що ще додадуть, зрушили з міста італійці, значить, а до речі, сам ті більш сучасному виготовленні, чим Петріот,
система більш мобільна, ну є свої переваги. Дальність менше, правда, але нам потрібно так чи інакше, тому що це єдина система в Європі, яка може працювати, виробляється в країнах в Європі, яка може попрацювати по балістичним ракетам. І в зв'язку з цим це для нас дуже важливо. Тобто такі можливості є. Ми обговорили вже з вами питання, як це буде більш ефективно, тобто не просто на кордонах східних натівських країн розташовувати, а в першу чергу треба упереджувати це і розташовувати безпосередньо в Україні. Не хочуть поки ще своїми обслугами, ми виконаємо такого роду завдання. Ну і з своїх територій треба включатися, щоб був додавання цього потенціалу, щоб росіяни розуміли, що потенціал спільний наш України з країнами натівськими, він збільшується в тому числі, а може в якому сенсі, в першу чергу в повітрі, тому що, як правило, з повітря починаються всі бойові дії. Угу. От такий стан. Так, пане Ігоре, говоримо ми з вами про наше партнерство з країнами-членами НАТО. А давайте поговоримо про нашу долю, можливо, в НАТО як члена безпосередньо, тому що тут президент США Джо Байден виступив з цікавим повідомленням, давав інтерв'ю і коментував власне це питання. Говорить, що мир виглядає як гарантування того, що Росія ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир, і це не означає НАТО. Зауважив американський президент, сказав, що Україна вже є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але я був би тим, хто говорив, що я не готовий підтримати натоїзацію України. Ось таке підібрав словосполучення Байден. Ну, такі самі відносини, але трошечки не такі, пане Ігоре. Яка наша доля? Чи є вона в НАТО? На мій погляд, в ваших словах центральне місце, як я сприваю, це такі, да не зовсім такі. Mm-hmm. От відношення до України повинно бути інакше, тому що стан України як союзника, скажімо, стратегічного союзника в Європі американців інший, ніж багатьох інших країн. А якщо це так, а всі ці з цим погоджуються, тому що в стані якої війни знаходиться Україна, то і відношення, і допомога до цієї держави повинна бути інша, потужна. А ми бачимо, що на цих паузах, які американці влаштували на півроку, вони продовжують допомагати Ізраїлю літаками, бомбами, літаки, які разів 4 дорожчі F-16, наприклад, найбільш сучасні F-35. Значить, Марк Фол, голова комітету в Конгресі республіканців, близький до Трампа, говорить про те, що якщо Україні допомагали в тій ситуації, про яку ми з вами говорили, старим озброєнням і не масштабно, то Тайваню ми будемо допомагати, Америка мається на увазі, сучасним озброєнням, і тільки так можна досягти, і треба якби також допомагати Україні. То вони знають, яким чином це робити, але ж не роблять. Відносно НАТО є різні ситуації, але ж Америка нам пропонувала, скажімо, той же договор по безпеці на рівні чи на вигляді, як з Ізраїлем. Да, так, були стосунки, чи запобіг такий договор Америки з Ізраїлем, щоб не відбулася війна. Війна в минулому році відбулася, тобто і у Ізраїлі є ядерна зброя, тобто все це не захищає. Треба шукати інший інструментарій, і він є вочевидь. Для нас так точно, що це участь, повноправна участь в НАТО. Формати різні можуть бути, там німецький, якщо частина поки ще буде окупована, різні, але потрібен настрій і потрібна цілеспрямована робота. Тому що поки ще, як США, це означає і Германія, на жаль, в цьому сенсі, заперечують підходи, пов'язані до вступу. І Вашингтоном в саміті в ювілейному Вашингтоні питання безпосередньо вступу якби не буде розглядатися сюди ще по тому, як все це готується, особливо з боку американців і німців. А що суттєво замість, крім посила, пов'язане з тим, що з вами назавжди і до кінця, тут велике питання, який кінець треба розглядати.
Тобто, навіть республіканці вимагають від демократів, від адміністрації президента Байдена відносно того, щоб вони чітко сформували, як вони бачать перемогу, наприклад, України, чи вони взагалі цього слова бояться по відношенні цієї війни. Тобто, поки ще проводилась політика робити все, щоб не програла Росія в цій війні, тому що ай-яй-яй, що ж може відбутися, і значить, робити таким чином, щоб підтримати Україну, підтримувати, але не до перемоги. І цю ситуацію треба стратегічно змінювати, інакше от буде довга війна з невнятними наслідками. А чому? Тому що тут працюють, опять-таки, об'єктивні закони війни, які, до яких американці в частині реалізації цієї війни дуже повільно якби відноситься, і тому не відбуваються оці зміни стратегічні, які вкрай потрібні в першу чергу Україну, але й нашим союзникам, тому що вони теж хочуть, щоб завершилася ця війна, але питання в якому вигляді.